У Франції приплив сторіччя. Незвичайне природне явище на Атлантичному узбережжі Нормандії. Подивитися на дивовижу на маленький острів приїхали тисячі людей. Не встояли і французькі посадовці. Міністри закордонних справ та оборони теж приєдналися до туристів. Про це на початку огляду міжнародних подій від Марії Кондратьєвої. Невеличкий острів фортеця Мон-Сен-Мішель не часто приймає стільки гостей. Однак зараз сюди з'їхалися витріщаки з усієї Франції. Саме тут приплив століття найефектніший. Так його назвали самі французи. На світанку відбувається сильний відлив. Море фактично зникає та після швидко повертається. Вода піднімається на висоту кількаповерхового будинку. Це зумовлене особливим розташуванням сонця і місяця. Повторюється таке явище раз на 18 років. Тож наступного разу його можна буде побачити 2033-го.